Доброго ранку, малята! Сьогодні запрошую вас на прогулянку. А саме куди? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, дітки, це ліс. Погляньте, як навкруги гарно. Ви, мабуть, полюбляєте із дорослими відпочивати у лісі, на природі. Адже тут можна подихати свіжим повітрям, послухати спів пташок. Але щоб нашій природі нічого не загрожувало, потрібно дотримуватися певних правил поведінки. У лісі завжди ходіть по стежинам. Пам'ятайте, у траві багато маленьких мешканців, яких можна ненароком роздавити. Не зривайте рідкісних квітів, занесених до Червоної книги України. Не топчіть і не виривайте з корінням ягоди і гриби, адже ними харчуються тварини. Зірвані квіти та рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде рослин. Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поранені рослини довгий час хворітимуть, а багато і загинуть. Не чіпайте пташині гнізда. Якщо побачили гніздо, намагайтеся тихо піти, щоб не сполохати птахів. Не руйнуйте мурашників, бо там живуть мурашки. Надзвичайно працелюбні комахи і дуже корисні для природи. Вони – санітари лісу. Не ловіть метеликів. Вони прикрашають природу і опилюють рослини. Не можна кричати і галасувати, бо ліс – домівка для звірів, комах і птахів. Вони там живуть. Прибирайте після себе сміття. Усі відходи, які залишилися після вживання їжі, збирайте у пакет і викидайте у смітник. Не забудьте погасити вогонь, адже він може миттєво знищувати все живе на своєму шляху. Пам'ятайте, ваша поведінка під час перебування в природному середовищі має бути безпечною, такою, щоб не зашкодити ні собі, ні природі. Адже природа – це дім для рослин і тварин, і він має бути чистим. Природу потрібно берегти. Спостерігайте за природою, вивчайте її, милуйтеся її красою і побачите багато цікавого.